Всім привіт! Ви на каналі Гітара без одної струни. Сьогодні будемо вчити грати новий прийом, який називається дворукий теппінг. Що таке теппінг? Теппінг від слова теп, тап, теп, тап, теп, тап. Нажимаємо. Беремо руку одну і нажимаємо. Беремо руку другу, теж нажимаємо. Двоюручний теппінг. Просто додав мозги. І включи пальці. Підписуйся.